OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Вітаю вас, друзі! Хочу сьогодні із вами поговорити на нашу улюблену тему – про русофобію. Про русофобію в Європі. Так, ви ж пам'ятаєте, що наша із вами русофобія усе ще недостатня. Піщерні русофоби. Піщерні русофобі. Русофобію затівають, затівають все. Одна росіянка переїхала до Європейського Союзу, до Австрії, та влаштувалась там на роботу. І ось у себе у тіктоці вона ділиться враженнями про те, як їй там працюється і як до неї ставляться. Поки я живу здесь в Європі, я переобщалася з огромним количеством іностранців з різних континентів, з різних стран, і ні один із них не говорив щось плохого про Росію. Да, були якісь вообще стереотипні фрази по типу того, що ви русські много п'єте, ви очень какие-то такие все, не улыбаєтесь, грубоваті, немного язик ваш грубий, все тому подобне. І от саме там у Австрії, у Європі, яку Росія так люто ненавидить, вона і зіткнулась із небаченою русофобією від українців. Но не було ні одного плохого слова конкретно про Росію. Однако, є одна єдина національність, яка тільки от дай повод, обосрёт нас просто от як із дрістомёта, от так от буде це. Українці. Обов'язково просто зараз візьміть і підпишіться на мій русофобський канал, тисніть ваші русофобські лайки та залишайте під цим відео ваші русофобські коментарі, щоб цей русофобський випуск міг потрапити у тренди. І поговоримо детальніше про неї та не тільки. Когда я работала в ресторане, взрослые украинцы, мне 19-летние девочки, затирали о том, что русского языка не существует, о том, что мы 85% взяли из татарского языка, просто что? Ну а що, хіба не так? При цьому вона жодного слова не каже про окупацію Криму, про окупацію частини українського Донбасу росіянами, ні слова про російську агресію, зате каже, що треба вчити уроки історії. І я ніколи не устану говорити. Історія нам нужна для того, чтобы не совершать ошибок прошлого. Ну, вот такое чувство, будто бы они специально делают все, лишь бы их повторить. Може, вона забула? Ну так я нагадаю, це саме російське гасло «можем повторить». Кто-то посмеет сделать что-то подобное, и мы повторим. Росіяни постійно це кажуть, коли погрожують якійсь країні війною. А відбувається це дуже і дуже часто. Якби вона мала пам'ять та логіку, то знала б це. Я просто іноді в логіці їх путаюсь. Вообще, в принципі, я можу сидіти, я просто слышу рандомно: я ненавижу Росію. Вона не може зрозуміти, чому це українці не люблять Росію. Може, тому що Росія веде війну проти України? Може, тому що росіяни вбивають українців? Ні, це точно не причина. І навіть іноземці, інші країни не повинні не любити Росію, навіть попри те, що росіяни погрожують не лише Україні. Ще не нажмемо на кнопку, і від Британії нічого не залишиться. Вообще нічого. Під воду йдуть всі британські острова. Навіть якщо ми Лондон розбомбимо. Или Брюссель. Росію треба любити, навіть коли вона тебе вбиває. Інакше це нечувана русофобія. Ви серйозно вірите іскренне, просто максимально в то, що моє покоління реально заслужує ненависті? Ну так, це ж не її покоління росіян зараз воює проти України та вбиває українців. Туди ж у російську армію не молодь понабирали, а виключно старих дідів. Ну а далі вона доходить до головного висновку. Виявляється, українці як Гітлер. Знаєте, хто ненавидів так же другі національності? Гітлер. Що хороший чоловік, примір для вас, для подражання, да? Нічого дивного насправді. У нас навіть президент – це Гітлер. На російському телебаченні вже про все розповіли. Давайте сразу ж займемося розслідуванням. Под телевизионными софитами УЗИ президента тень от носа на верхней губе превращается в зловещие усики фюрера. Які вам іще потрібні докази? І ведь реально люди не понимают просто очевидного факта, что ненависть, она стопорит прогресс. И ненависть — это, в принципе, деструктивное чувство, которое никогда ни к чему хорошему не приводило. Подібне ми вже чули від іншої росіянки, яка була
нажахана русофобією навіть у Мексиці і казала, що не любити російських окупантів – це не екологічно. Розжигати якусь фобію, в будь-якому випадку якусь ненависть розжигати – це взагалі не екологічно. І взагалі, погані українці нічого не розуміють. Нам треба любити та поважати росіян, поки вони нас вбивають. І вмісто того, щоб стремитися до любові, до якоїсь дружби і все тому подобне, вони просто от ну, місяць. Смотрите просто на абсурд і на лицемір'я, от зі сторони, от це все. І вона нам іще буде розповідати про абсурд та лицемірство, а вона бачила, що у неї по телебаченню на Росії показують. Є нехилий шанс, що Україна і Грузія вступить в НАТО при ньому ж. Ні. Ні, ми введемо війська в Україну. Це наша земля. Не лише пропагандисти, а й російські посадові особи кажуть про те, що треба захопити Україну. Якщо от господин Зеленський і його команда так будуть вести себе, то Україну повинні давно присоединити наші країни. Україна – це наш народ, українці – наш народ, це наша територія. Та і той самий Жириновський публічно на телебаченні закликає бомбити Україну. Ну та вбивати нас. В 5 утра, коли весь цей Запад буде в льошку лежати. І не обов'язково їх всіх бомбити, але виборочно наказати треба кого-то, напугати треба кого-то. 20 іюня всіх уничтожимо! Ні одного українського солдата! Ні одної нарської армії, ні одного долара і рубля. Хтось може сказати, ну це ж телебачення, це ж політики та пропагандисти таке несуть. А звичайні росіяни, вони не такі. Одобряєте ли ви введення войск? Одобряю. Я думаю, що Україна провоцирує. Наші те що? Наші тільки, мені кажеться, обороняються все. Лупимо, звісно, хоча ми мирні люди і за мир. Візьмемо автомати і підемо. Підтримую Путіна, правильно. Надо їм показати, що вони з себе. Дуже складне питання. Взагалі не зрозуміло, за що ж це українці можуть не любити росіян і ображати їх по всьому світові. А від наших-то зараз обіжають повсюду. Пам'ятаєте, до речі, ту саму росіянку, яка нила, що навіть у Мексиці самі ж росіяни не люблять росіян. Здесь просто ненавидять русских. І русські здесь ненавидять русских. Мексики тут ненавидять русских. Всі. Ненавидять русських. Так ось виявляється, що русофобія квітне не тільки у Мексиці чи у Австрії, а навіть і у Польщі. А в Польщі зараз йде ощутиме напряження в отношенні русскоязычних. І якщо ви досі, друзі, не прийняли для себе рішення остаточно переходити на українську мову, то ось вам іще одна причина. Ми якби для них єдині всі. Переходьте, друзі, на українську хоча б для того, щоби вас за кордоном не плутали із росіянами. Ну а те, що в Україні квітне та пахне русофобія, це для вас, мабуть, взагалі не секрет. В Україні останні роки русофобія квітне і пахне. Про те, яка у нас тут жахлива, нестерпна просто русофобія, безпідставна, звісно ж, розповідає на Медведчуківському ютуб-каналі народний депутат України Євгеній Шевченко, колишній слуга народу. Ми себе заганяємо своєю русофобією, ми себе створили врага. Бачите, ми самі собі створили ворога, а Російська Федерація, вона тут ні до чого. Мабуть, це ми взяли і змусили Російську Федерацію окупувати Крим та частину Донбасу. І далі змушуємо Росію воювати проти України. Враг, вроді би як, напав на нас, вроді би як, да? Я би оцього Євгенія Шевченка звозив би на передову, щоб він там на собі відчув, як нібито російські снаряди, нібито летять, нібито у Євгенія Шевченка. Причини всього цього, де, в чому кроються? В розв'язуванні націоналізму. Нам із вами, друзі, є точно іще над чим працювати. Тому що якби рівень русофобії в Україні був би достатній, то ось отакі проросійські колаборанти, як Євгеній Шевченко, давно б уже ходили не на телеефіри, а на допити до слідчого. Або їх, можливо, привозили б зі слідчого ізолятора. Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти. Тож сповнюйтесь русофобією та
нагадуйте про те, що Російська Федерація – це країна-агресор усьому суспільству. Тому що без жартів це дуже і дуже важливо. Тому що чим менше у нас в Україні будуть підтримувати російських окупантів, тим складніше їм буде захопити Україну. А я нагадаю, у них усе ще це є у планах.